Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівногої області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Рівне Азот може залишитись без поставки газу. Днями Кабмін ухвалив рішення заборонити виробникам мінеральних добрив використовувати український газ внутрішнього видобутку і газ, який знаходиться в підземних сховищах. Така постанова діятиме з 1 жовтня і до закінчення осінньо-зимового періоду 2014-2015 років або до ухвалення окремого рішення Кабміну. Таке рішення може поставити під загрозу існування підприємства «Рівне Азот» як такого, переконаний міський голова Рівного Володимир Хомко. Адже газ, який використовують на виробництві, технологічно не можна замінити на інші ресурси. Азот використовує газ як сировину. Для міста Рівно це катастрофа. Щоб ви собі розуміли, що таке азот для міста Рівно. Це 4 тисячі працюючих з великою середньою заробітною платою. Це 30 мільйонів чисто міських податків. І це півмільярда податків всіх видів. Щоб ви розуміли, з міста Рівно зібрано 1 100 мільйонів. Півмільярда заплатив азот. Зупинка азоту – це половина доходної частини всіх, якщо всіх бюджетів взяти. Тому, я думаю, це неприпустимо. Їх всього два заводи залишились. Плюс це експортна сировина, це валюта в місто, в державу, вибачаюсь. Це неприпустима річ. Треба бити зараз всі дзвони, щоб того не допустити. Міліції Рівненщини – новий керівник. Начальником управління МВС України у Рівненській області став підполковник міліції Сергій Максимов. Головного міліціонера області переставив начальник департаменту кадрового забезпечення Міністерства внутрішніх справ України полковник міліції Віктор Слівінський, який зазначив, що Сергій Максимов – досвідчений керівник, професіонал, який має значний досвід практичної та управлінської роботи в органах внутрішніх справ і побажав йому успіхів на новій посаді. ЦВК завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати. Загалом за крісла у парламенті по мажоритарці боротимуться 1381 кандидат за партійними списками та 2087 самовисуванців. Також ЦВК зареєструвала кандидатів по списках 29 політсил. Вибори до парламенту, нагадаємо, відбудуться 26 жовтня. Хто ж на Рівненщині балотується по 155-му виборчому округу, дивіться в нашому огляді. По 155-му одномандатному виборчому округу, до якого входить місто Дубровиця та Кузнецовськ, а також Володимирецький, Дубровицький, Зарічненський, Рокитнівський райони, шляхом самовисування балотується Василь Берташ. Народився 7 січня 1961 року в селі Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. Громадянин України, освіта вища. Радник голови правління ТОВ «Континіум». Безпартійний, проживає в місті Рівному. Також шляхом самовисування по 155-му округу балотується Сергій Берташ. Народився 14 серпня 1949 року в селі Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. Громадянин України, освіта середня спеціальна. Пенсіонер, член політичної партії «Народний рух України», проживає в селі Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. Від партії «Опозиційний блок» по 155-му округу балотується Ніна Зубрецька. Народилася 23 січня 1959 року в місті Мурманськ, Росія. Громадянка України, освіта вища. Тимчасово не працює, безпартійна. Проживає в місті Кузнецовськ Рівненської області. Від партії «Воля» по 155-му округу балотується Олександр Качановський. Народився 22 червня 1976 року в СМТ Рокитне Рівненської області. Громадянин України, освіта вища. Фізична особа-підприємець, безпартійний, проживає в СМТ Рокитне Рівненської області. Від правого сектора по 155-му округу балотується Юрій Кирикович. Народився 28 квітня 1966 року в селі Перевітівка Зарічненського району Рівненської області. Громадянин України, освіта середня спеціальна. Фізична особа-підприємець, член політичної партії «Правий сектор», проживає в СМТ Зарічне Рівненської області. Від Компартії по 155-му виборчому округу балотується Іван Красько. Народився 14 березня 1951 року в селі Бережки Дубровицького району Рівненської області. Громадянин України, освіта вища. Пенсіонер, член Комуністичної партії України, проживає в селі Бережки Дубровицького району Рівненської області. Від Народного фронту по 155-му округу на вибори йде Микола Ляхович. Народився 15 березня
1976 року в місті Рівному громадянин України, освіта вища, тимчасово не працює, безпартійний, проживає в місті Дубровиця Рівненської області. Від батьківщини по 155 округу балотується Олександр Мелещук. Народився 24 липня 1965 року в місті Сарни Рівненської області, громадянин України, освіта вища, директор державного підприємства «Милинівський держлісгосп», безпартійний, проживає в місті Рівному. Шляхом самовисування по 155 округу на вибори йде Віктор М'ялик. Народився 10 травня 1979 року в селі Воронки Володимиренського району Рівненської області, громадянин України, освіта загальна, середня, фінансовий директор товариства МДС «БУД», безпартійний, проживає в селі Червона Мотовилівка Фастівського району Київської області. Шляхом самовисування по 155 округу балотується Віталій Немержицький. Народився 19 липня 1983 року в СМТ Вільча Поліського району Київської області, громадянин України, освіта вища. Керуючи бюро, адвокатське бюро Віталія Немержицького, безпартійний, проживає в місті Києві. Шляхом самовисування по 155 округу балотується Анатолій Пехотін. Народився 1 серпня 1951 року в селі Клесів Сарненського району Рівненської області, громадянин України, освіта вища. Генеральний директор товариства «Анвіолія», член політичної партії «Справедлива Україна», проживає в СМТ Клесів Сарненського району Рівненської області. Шляхом самовисування по 155 округу балотується Анатолій Полюхович. Народився 5 вересня 1971 року в селі Іванчиці Зарічненського району Рівненської області, громадянин України, освіта вища. Фізична особа-підприємець, безпартійний, проживає в СМТ Зарічне Рівненської області. Шляхом самовисування по 155 округу балотується Ніна Стасюк. Народилася 8 липня 1963 року в селі Літвиця Дубровицького району Рівненської області, громадянка України, освіта вища. Начальник відділу освіти Дубровицької районної державної адміністрації, безпартійна, проживає в місті Дубровиця Рівненської області. Шляхом самовисування по 155 округу балотується Віталій Суховчич. Народився 1 червня 1979 року в місті Сарни Рівненської області, громадянин України, освіта вища. Директор державного підприємства «Висоцьке лісове господарство», безпартійний, проживає в місті Дубровиця Рівненської області. Шляхом самовисування по 155 округу балотується Вадим Татусь. Народився 18 листопада 1976 року в СМТ Зарічне Рівненської області, громадянин України, освіта вища, голова наглядової ради ПрАТ «Готель Салют», безпартійний, проживає в СМТ Рокитне Рівненської області. Шляхом самовисування по 155 округу балотується Олена Ткачук. Народилася 23 серпня 1969 року в селі Олександрія Рівненського району Рівненської області, громадянка України, освіта вища. Часово не працює, безпартійна, проживає в селі Деражне Костопільського району Рівненської області. Від радикальної партії Ляшка по 155 округу балотується Олександр Ширяєв. Народився 22 січня 1985 року в місті Дніпропетровську, громадянин України, освіта вища, фізична особа-підприємець, безпартійний, проживає в місті Дніпропетровську. Від блоку Петра Порошенка по 155 округу балотується Василь Яніцький. Народився 14 січня 1973 року в СМТ Зарічне Рівненської області, громадянин України, освіта вища. Голова правління юридична фірма «Євротек», член партії блоку Петра Порошенка, проживає в місті Києві. Їх часто називають інженерами душ та творцями майбутнього країни, адже вони дарують найголовніше – знання. Вже цієї неділі своє професійне свято відзначатимуть українські педагоги. З цієї нагоди своїх викладачів сьогодні вирішили привітати і студенти МГУ. Слово подяки за науку чули і наші журналісти. Професіоналізм, відданість, щирість – такими словами характеризують професорсько-викладацький склад студенти МГУ. Першокурсниця Анжела улюбленців серед викладачів ще немає, адже переконує, на студентську любов вони заслуговують усі. Кожен із викладачів відноситься до свого студента як до рідної дитини. Кожен знає особистий підхід і з кожним знайшли ми спільну мову. Кожен із вчителів є унікальним у своїй галузі і, звичайно, вони найкращі у своїй сфері. Підтверджую слова першокурсників і старші студенти. Максим Рубо нині навчається на 5-му курсі. Сьогодні хлопець щиро дякує своїм викладачам за здобуті знання. Вони зайвими ніколи не будуть. Любимо за хороше відношення до нас, за
те, як вони викладають свій матеріал, свої предмети. Нині в університеті студентів навчають 364 викладачі. 80% із них вже мають вчений ступінь. У їх професіоналізмі жодних сумнівів. Сьогодні в нас більшість кафедр мають в своєму складі всіх кандидатів наук практично на кафедрах, мають докторів наук. Практично ні одна наша спеціальність, яка має магістратуру, не думає про те, щоб прийшов і доктор наук з сторони, оскільки це вимоги Міністерства освіти. Сьогодні захищаються наші викладачі і наші випускники. І це нас дуже радує. І ми будемо завжди перетримувати такої стратегії, що працювати в університеті будуть наші випускники. Колись і сам навчався у МГУ, а нині викладає і Олександр Кубай. В університеті він працює вже 10 років. Студентів вчить розуміти математичні тонкощі. Закінчив факультет кібернетики і лишили на кафедрі в якості асистента, потім викладача, тепер старший викладач кафедри математичного моделювання. Викладаю математичні та комп'ютерно орієнтовані дисципліни. Вже незабаром усі викладачі будуть святкувати своє професійне свято – День вчителя. Сьогодні їх із цієї нагоди привітали і студенти. За здобуті знання їм дякують не лише словами, а й піснями та танцями. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Рівнянам показали солдатиків. Рівне вже 9-те місто, де спілка молодих кінематографістів України презентує свій короткометражний фільм за мотивами одноіменного оповідання Володимира Винниченка. Над картиною працював молодий режисер, студент університету імені Карпенка Карого Андрій Кучмій. Зйомки тривали впродовж 3 місяців. Фільм розповідає історію боротьби українського народу проти панства у 1904 році. Втім, творці кінострічки кажуть, сюжет не втратив свою актуальність і нині. В этом фильме очень коротко, но очень ярко выражается на примере отдельно взятого маленького села украинского. Вся ситуация, которая происходит 100 лет назад, 1904 год, повторяет ситуацию Майдана 100 лет спустя. Также люди, скажем так, которым уже невозможно от голода просто терпеть то, что они работают и зарабатывают, а пан забирает у них все, что они зарабатывают, не дает прокормить им свои семьи, они приходят к пану требовать свое, заработанное, на что он им говорит, нет, выгоняет их, и они забирают свою силу. Этот фильм снят для того, чтобы поднять патриотизм в нашей стране. Вот мы сейчас ездим, прокатываем его, показываем по западу Украины на сегодня, ну, пока что. Основная цель – показать, во-первых, что у нас есть украинское кино, мы готовы снимать, и в этот тяжелый момент мы не опускаем руки, а за собственные средства, без привлечения всяких, всевозможных спонсоров и так далее, снимаем сами наш украинский продукт. Ми серед кращих. Рівненський садочок номер 43 посів 3-те місце на всеукраїнському конкурсі на кращий стан фізичного виховання у дошкільних навчальних закладах. Минулого року це була 4-та сходинка. Із таким здобутком колектив привітав міський голова і навіть надав ще один заохочувальний стимул для розвитку. Який саме? Дивіться далі. Малюки дитячого садочку номер 43 сьогодні приймають повітряні соляні ванни. Такий метод профілактики і лікування називають спелеотерапією, коли використовується природній мікроклімат печер і соляних шахт. Вона побудована для того, щоб наші дітки були здоровими, не хворіли, для профілактики гострих респіраторних захворювань, бронхітів, пневмоній. Діточки, вам подобається в нашій кімнаті? Так! Ви прийдете ще завтра? Так! Хорошо. Рівненський садок номер 43 – не просто садочок, а дошкільний заклад компенсуючого типу, санаторний для ослаблених та часто хворіючих дітей. Сюди лікарі направляють малюків із проблемами дихальної системи. У садочку таких нині 300. До їх послуг – соляна кімната, сауна, інгаляторій, приміщення релаксації та лікувальної фізкультури. Дітки тут займаються навіть дихальними вправами – кунг-фу, хатха-йогою та цілим комплексом інших вправ. Розкочі вам куличка. Результати такої роботи помітні, констатують вихователі. І це не лише 3-те місце в Україні серед садочків такого типу, а це в першу чергу покращення стану здоров'я дітей. Рівень здоров'я стає кращим і діти менше хворіють.
Так як до нас приходять діти з захворюванням, коли вони хворіють 4-5 разів, то відповідно в кінці року у нас захворювання діти два рази хворіють. Подякувати колективу за їх плідну працю та результат завітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Переконаний, престиж закладу в першу чергу залежить від успішності керівника, а тим, хто проявляє ініціативу вдосконалення, міська влада допомагає дужче. Тим, хто хоче, допомагаємо. От дали 154 тисячі, ви чули, 16 тисяч на обладнання. От треба, щоб всі завідувачі дитячі скільки такі були. Це той же приклад з тролейбусним управлінням, той же приклад з іншими. От є людина на своєму місці, є зацікавлений колектив, а він збирається навколо лідера. Є такий результат. За такі заслуги на всеукраїнському рівні Володимир Хомко ініціює виділення 50 тисяч гривень з міського бюджету на потреби садочка. Куди будуть направлені кошти, вирішать усім колективом. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Побачимось.